Так, ну що, підемо погріємося, блядь. Добрий день. Він може їхати годину, може їхати. Дуже часу у мене не дуже багато. 10 хвилин. 10 хвилин їхати. Добре, чекаємо. Ну, зрозуміло. Я слухаю. Я хотів у вас... Добрий день. Добрий день. Хотів у вас запитати таке, є інтересна річ. У вас тут працює чи працювала Ослюк Ольга? Не знаю такої, але... Переводі кушнір. З якого ви питання звертаєтеся, я слухаю? Журналістське розслідування. Я вас розумію, з якого ви питання? Я ж вам сказав. Добре. Вона зараз працює, чи вони її немає вже? Я такої особи не знаю. Вона особа? Ну, ви називаєте прізвище, я вам кажу, таких працівників. Тобто, на даний час її нема? Немає. Понятно. А давно її нема? Скажіть, пожалуйста. Я з цього питання вам не можу нічого сказати. А в дежурній часті? Пройдіть чергову частину. Дякую вам. Добрий день, ребята. Добрий. О, знакомий. Скажіть мені, пожалуйста, а кушнір Ольга давно вже не робила вас? Так, давно. Давно. А скажіть, пожалуйста, скільки? Ми не можемо, мама, додати. Чого, ви просто не знаєте чи забули? Чи вам угрожали тут? Нам ніхто не угрожав. Точну дату її звільнення можливо узнати у кадровика. Тобто вона звільнилася? Так, за власне. А зв'язки з чим? А коли? Во время війни чи до війни? Не можу вам відповісти. Я ще тут не працювала. Ага. Тобто на той час вас не було, коли вона звільнилася? Так, тут 11 місяців не було начальника чергової частини. А вона ким була? Інспектор. Інспектор. Вона погражданська найомна була чи? Ні. Вона як? Офіцер. Вичайно. Офіцер. Ну, вона зараз в Польщі. Вона зараз в Польщі, да? Без малішого поняття. Я що, знаєте, що я спрашую? Ні. А ви її мужа знаєте, Кушніра? Ні. Він не здав поліцейське посвідчення і уїхав до неї, втік. Я не знаю. З Алгинцевського райвідділу. Я не знаю, хто це. Колись, скажіть, у нас працювала така. Працювала? Зараз не працює. Ясненько. Хорошо. Дякую вам. А скажіть, відділ кадрів, як мені узнати? Відділ кадрів? Так, да, щоб мені сказали. Надовго вона туди приїхала, уїхала з концями, чи вона буде возвращатися? Та звідки ж? Вона, ні, ну вона ж, дивіться, якщо вона може просто уволилась і потім приїде опять устроїться во время того, поки війна. Здравствуйте, Україна, город Кривий Рог. Ослюк Ольга, Саксаганський райвідділ. Раніше вона працювала в Долгинцевському. Эта Ольга вышла замуж за Егора Кушнира. Он тоже был следователем. Поняли? А потом перешел экспертом в опергруппу. Эта Ольга на меня собирала компромат. Но у нее не получилось, и она решила с мусорами, с прокурорами, на меня уголовное дело, что я там избил кого-то там. Ну, закончилось тем, что на Ольгу возбудили уголовное дело, и она смылась в Саксаганский РОВД. Разбежался в Долгинцевском пол следственного отдела. Все были в этом замешаны. Мусора, я вас предупреждаю и напоминаю. Так вот, я ее достал и там, в Саксаганском. Началась война. Ольга смывается в Польшу с ребенком. Кушнир
Остался ж работать в Долгинцевском опергруппе, экспертом. Кушнир этот, Егор, как мусорок, едет через границу в Польшу и там остается больше года, но не сдает документов мента. Ну, Кушнир, ты где сейчас, в СИЗО? Вы поняли? Это те, которые здесь, как шакалы. Когда их много, они деловые. Когда их начинаешь, поняли, что с ними делать, они разбегаются, как крысы. Ладно, вы смотрите продолжение этого райотдела, и сейчас же вы увидите обещанное ТЦК Саксаганского района. Сейчас вы увидите, как, и услышите, как они блокируют и вносят в базы данных тех людей, которых они разыскивают. Это они разыскивают, чтобы гражданские люди защищали родину и жопу военных. Это тех крыс, которые сидят в ТЦК, поняли, которых учили с бюджетом. Сейчас вы это все увидите, вплоть до драки. Мы были в ТЦК, а сейчас вы смотрите разборки Саксаганского райотдела. Ну, всем удачи и хорошего просмотра. Без войны. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.